уже ведут людей в автозак. Вони висловлюються, думки їм можна дозволяти, а хлопцям, які прийшли, нічого не робили, їм не можна. А в чому діло? Чого? За що їм? Вони зараз йдуть нормально, вони нічого не бикують. Проведіть їх хоча б, відпустіть цю територію і все. А в чому діло, скажіть, в чому діло? От іменно нас, допоможіть. Чоловік прийшов знімати, я прийшов подивитися. А яку вважити не залишили? Так от тих перетягали. Хлопці, ви думаєте, що вони будуть? Хлопці, за півчаса сидять. Ти мені дивися в очі. Сама проблема. Понятно, що я сьогодні сьогодні. Сама проблема, що ви пакуєте. У нас буде канал, розумієте? Ти розумієш? Ні, ти мені позвав основання, скажи. Ти чого ти мене додав? А ви всіх провіряли, є в них, це не є. Вони такі не цікаві. Основання. Я прошу подивитися. Основання ось лише. Ви їх взяли. За що? За що ми фанатів? Пожалуйста, не допомогти. Ребята, удостовіряться, хто ви є. Прапор дайте, хлопці. Прапор дайте. Прапор дайте. Прапор дайте. Прапор дайте. Що ви тут махаєте? Запомню. Куди ви камеру будете вимагати? Куди ви камеру надуваєте? Та не відбувайте камеру. Ну все, готово. Добре. Дайте прапор, хлопці. Прапор України. Коля, прапор України до права. Коля! Прапор України забрали! Прапор України забрали! Прапор забрали. Прапор забрали.